Колумбія, годе, бо дитинка буде. Ця пара шокує не лише Латинську Америку, а й увесь світ. Після зворушливого минулорічного весілля 55-річна колумбійська акторка Аліна Лосано заявляє. Я вагітна! Її чоловік – 24-річний хлопець, колишній прихильник акторки. Своїми діями пара доводить – кохання не має меж. І навіть 30-річна різниця у віці – не показник. Про історію кохання цієї запальної пари та як вдалося завагітніти, почуєте далі. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн. Підписуйтесь, включайте дзвінок, а також залишайте коментар. Що думаєте про цю ситуацію? Про весілля 55-річної Аліси Лосано та 24-річного Джима Веласкеса гудів увесь латиноамериканський континент. Колумбія – дуже релігійна країна. Більшість людей сповідують католицьку віру. Якщо береш шлюб у церкві, то дозвіл на розлучення лише може дати сам Папа Римський. Однак це не зупинило Алісу та Джима. Вони обоє плакали, коли промовляли ці слова. Аліна, я мама Джима, і в ім'я Ісуса Христа прошу тебе, щоб ти його оберігала. Я молитимусь за вас, нехай Бог благословить вашу сім'ю. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Yo, Jim. Te recibo a ti, Аліна. Я, Джим, відсьогодні визнаю тебе своєю дружиною і клянусь бути вірним чоловіком в щасті та в горі, в багатстві та в бідності. Я буду кохати і поважати тебе до кінця своїх днів. Амінь. Те амо. Те амо. Амінь. Ти miras a tu elegido con todo el amor y le dices yo, Аліна. Yo, Аліна. Me entrego a ti. Я, Аліна, відсьогодні визнаю тебе своїм чоловіком і клянусь бути вірною дружиною. Я буду з тобою в щасті та в горі, в багатстві та в бідності. Я буду кохати і поважати тебе до кінця своїх днів. Я кохаю тебе. Амінь. Аліна, quieres casarte con Jim? Аліна, ти хочеш вийти заміж за Джима? Sí. Так. Джим, ти береш Аліну за свою дружину? Так. О, це так звучало досить гучно. На весіллі було близько 60 гостей, більшість з яких – члени сім'ї нареченого і нареченої. Але були також декілька відомих колумбійських акторів та блогерів. Багато щастя, легкості, плавності, польоту в подружньому житті бажали їм гості. Будете стара нові. Одразу після весілля Аліна влаштувала Джиму сюрприз. Я йому сказала: «Любий, ми вирушаємо в наш медовий місяць. Я вже все підготувала, і ми вирушаємо до Риму 22 грудня». Ну все, нарешті ми їдемо в медовий місяць. О, цікаво, що нам скажуть свекор і свекруха. Я їх привезла сюди, що побажаєте нам. Ну все, бувайте і не забудьте поводити себе дуже погано. А я бажаю вам гарного відпочинку і насолоджуйтесь своїм медовим місяцем. Однак сьогодні ще більша новина, ніж весілля та медовий місяць від Аліси та Джима. Вони сьогодні оголошують, що будуть батьками. Quanto costò todo el proceso que hicimos con el tema de la reproducción asistida? Як ми завагітніли, скільки нам це коштувало, розказуємо. Отже, цими днями Аліса і Лосано записують уже не одне відео і підтверджують, що... Embarazo, amor, sí. ¿Cómo te sientes? Amor, me siento optimista. La tercera es la vencida. Uh-huh. Yo sí te confieso que... Бачать позитивний результат тесту. Джим, який в дитинстві дивився на Аліну по ТБ, сказав:
Ми зняли це відео, тому що нас засипали коментарями про те, що ми купили цей тест на вагітність. Лозану перебила його і саркастично погодилася з їхніми підписниками, вказуючи, що вони придбали тест на чорному ринку під час контрабанди позитивних тестів. Згодом пара підійшла до камери і показала глядачам тест смужку великим планом. «Досить. Зрештою, навіщо ми це робимо?» – сказала акторка, передає Daily Mail. «Ми ділимося гарними, прекрасними новинами для людей, які нас люблять. А ті, хто нас не любить, не слідкуйте за нами. Не дивіться на нас. Я вже втомилася від цього знімання. Мені це вже набридло. Я не повинна пояснювати своє життя». Невдовзі пара опублікувала ще одне відео, в якому Веласкес стверджує, вони витратили на вагітність 100 мільйонів песо, тобто трохи більше 26 тисяч доларів, заявляє видання ТСН. Зі свого боку, Аліна пояснила, що вона завагітніла попри те, що перебувала на стадії менопаузи. «Є люди, які говорили нам, що ми дурні, вони вважають нас дурними», – сказала вона. «Жінка в менопаузі не може завагітніти природним шляхом, але їй так здається. Звичайно, це дуже важко, тому що яйцеклітин немає, але за допомогою допоміжних репродуктивних технологій запліднення це цілком можливо. І мільйони жінок у світі це роблять». Отже, коли жінка в менопаузі більше не має яйцеклітин, вона повинна знайти донора яйцеклітин і пройти весь цей процес, який, є довгим, скажімо так. Ми робимо це вже давно. Лозано зазначила, що процес був складним і що вона дізналася про свою вагітність після третього тесту. «Я хочу мотивувати всіх жінок, які хочуть завагітніти в цьому віці», – сказала вона. «Падрес, порфін, Діос міо, бено, амор, кому вас?» «Бать, я так хочу, щоб ми стали батьками. Що там, розкажи мені, будь ласка». «Амор! Ну? Амор. Коханий. Vamos, ми будемо батьками! Амор! Ти, ну ти крео, ну ти крео! Амор! Амор, до лінія, ну ти крео! Амор, до лінія! Амор! Амор, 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 амор! Вітаємо, бачимо ці неймовірні емоції, це щось із чимось, як то кажуть. Лосано, нагадаю, знялася у понад 40 мильних операх і серіалах у Колумбії, а раніше була одружена з кубинським актором Міхаїлом Мулкаєм. За даними health.com, ймовірність завагітніти у віці 30 років знижується. Більшість жінок досягають менопаузи у віці від 45 до 55 років, хоча вона може настати набагато раніше або пізніше. Під час менопаузи тим, хто все ще хоче завагітніти, рекомендується поговорити про це з лікарем. Такі жінки, як Лосано, можуть завагітніти за допомогою екстракорпорального запліднення ЕКЗ. Люди в постменопаузі можуть використовувати власні яйцеклітини або ембріони, якщо вони були попередньо заморожені, або використовувати донорські яйцеклітини. Процес ЕКЗ містить злиття яйцеклітини зі сперматозоїдом. Після запліднення ембріон переноситься до матки. Звичайно, незвична історія для нас, але оце щастя, яке випромінює ця пара, просто неймовірне. І вони ще дарують його підписникам. Я також нагадаю, що актриса раніше розповідала про те, як взагалі почали розвиватися стосунки між нею та Джимом. Поєднання того факту, що ми обидва актори, що ми з нашими компаніями в мережах, робота над створенням контенту зробила все так, щоб все так склалося, як склалося. Спочатку ми не були парою. Ми тільки знімали деякі відео, працювали в соцмережах, але потім ми закохалися. Напишіть в коментарях, чи цікаво вам буде почути продовження цієї історії і загалом, як вам такі новини, аби трохи розвантажити голову від війни.